Гук виходить на перше місце у списку найкращих бомбардирів Бундесліги. Вердер Бремен, Борусія Менхенгладбах. 3-0 на 14-й хвилині. Пітно реалізовував такий момент, може бути, рахунок має ставати 1-0, чи не було та порушення правил, здається, ні, не було. Прекрасний навіс, і Ніклас Хюйкрук забиває шостий гол у цьому сезоні. Вердер виходить вперед уже на 5-й хвилині цього матчу. Ян Зомер врятувати свою команду. Helyzet visszateszik, ott a lövés gomb. Ezek a prima 30. percben, talán külön nem kell ecsetelni, hogy kinek a góljával. Parádés támadás volt. Udár rabagyási zabivájt Werder! Это Фюлькрук! И вот дуэт этот работает, и Фюлькрук! Данис Füllkrug völlig frei und macht im Nachsetzen das Tor. Jetzt aber die Chance und jetzt ist er drin. Niklas Füllkrug. Забивает таки Никол. Який рахунок, де може бути? Füllkrug! 5-1! 5-1! Ніклас Фюлькрук забиває перший гол Вердеру і ось запалює свою команду. Граємо, граємо! 37-ма хвилина цього матчу. Ніклас Фюлькрук with the chance! And Ніклас Фюлькрук takes it for Werder Bremen. Зараз із гри може бути удар, м'яч залітає у ворота. Кай Гаверц обробляв як міг, прокидав собі, але Ніклас Фюлькрук. Має відбутися у Іспанії, але не про це зараз, а про асист від Марі. And it's Füllkrug who comes out on top. Midway through the first half, Werder Bremen leads. Követően az ívelés után Füllkrugnak egy ilyen helyzet, ami másnak igazából nem is az. Akkora formában van, hogy befejeli. Egészen távolról a kaputól, ívelt fejes, és nem tudja kivédeni Christensen.